Білий Дім більше не відповідатиме на питання про розслідування зв'язків Трампа з Росією. Про це під час брифінгу заявив прес-секретар Білого Дому Шон Спайсер. За його словами, адміністрація працює лише над порядком денним президента. А всі питання щодо його зв'язків з Російською Федерацією слід адресувати особистому юристу Трампа Марку Касовіцу. Його Трамп найняв саме для захисту під час розслідування про зв'язки передвиборчої кампанії з Росією у 2016-му.